Вот это, ты такое чувство, ты такая, ну, бунтарского типа дама. Он тебе в личной жизни-то вредил, наверное, всегда, да? Ти знаєш, от Или нет? в особистому житті я Ну, така кішечка. да ладно. Серйозно, я вообще мечта мужчини. Да, це і зараз без реклами. Ну просто навіть там після того, як зі мною хлопці там розставалися, Ну, проходив что же они час. от счастья уходили? Ну, так і не вони ж від мене йшли, а я. От, і вони потім казали, що ти знаєш, все ж таки важко потім знайти якусь таку жінку. Ну, дивись, я там готую ідеально, дуже люблю що ти готувати. готуєш? Та я всі різні кухні взагалі, які тільки є. Угости гости, лоб хоть раз. Ну да. Тобто я, знаєш, хазяйка, я завжди я не з тих людей, які постійно мозок виносять. Я дуже люблю і поважаю свободу. Я ніколи не візьму чоловічий телефон, не буду там коверсатись чи там. Ну, тільки якщо я, звісно, побачу, що знаєш, там Слушай, ну ти- сплило переді ти- мною вікно якоїсь дамочки, і вона йому пише, я цілую тебе, ще щось. Ну, тобто, якщо факти якісь є. Ну, а так, ну, дійсно, я не стерва у відносинах. Ну, вообще, я бачу, это редкость. я бачу, як Мне просто сейчас модно поводять быть себе. стервой. Ну от я бачу, як поводять себе зараз мої там знайомі зі своїми чоловіками, і я просто в трансі, як вони там це взагалі витримують. І вони ж за ними щось так бігають і все. Ні, я дуже така покладиста. Тим паче, в мене така робота, в мене емоційна дуже, там виснажується. Що хочеться? Мені хочеться тільки на ручки і знати,